розпочав цю війну. Я пропонував мир. Я був милосердним. А зараз ви прийшли, щоб знищити нас. У 2017-му уся історія людства вела до цього моменту. Іронія в тому, що ми створили вас. І з того часу природа нас карає. Це наш останній рубіж. Якщо ми здамося, Земля стане планетою мавп. Війна за планету мавп. Скоро у кіно.